101, Україна. Мені казали, ви людей знаходите. Рахуєтесь. Та ми ще час, я його майже знайшов. Дуже сумно, коли людей обманюють. Час розгадувати таємниці. Жати магічного реалізму. Мейджик. Вітаю вас, нашого екстрасенсів. А вона дуже складна справа. Це небезпечно. Вас посадять. Вам ніяка магія не допоможе. Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. Перший на допомогу приходить першим. Дрони для ЗСУ – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди загрожено. Розкраїни. Європейський сезон. У неділю о 21:00 на 1+1 Україна. Новинка «Афлубін Плюс» – швидке полегшення для дорослих та дітей від будь-якого кашлю. Чув? Алохол і печінці, і жовчному помагає. Алохол – з турботою та повагою до печінки і жовчного. Щоб мрії не занесли Юлю дуже далеко, вона вирішила перейти до реальності.